У столичних лікарнях, дитсадках і школах вже вмикають батареї. В Києві розпочався опалювальний сезон. Насамперед, зазвичай починають опалювати соціальні об'єкти. Їм тепло подадуть до кінця тижня, запевняють у Київській міській адміністрації. Про квартири поки що не йдеться. Оселі поєднають до мережі, коли на дворі буде плюс 8 впродовж 3 днів. Середньодобову температуру ми щодня відслідковуємо цей показник. У нас були дні, коли середньодобова температура була менше, ніж 8 градусів, але це були поодинокі дні, рахується 3 дні. Кожен день опалення на сьогоднішній день для кожної квартири – це певні немалі кошти, тому ми переконані в тому, що рішення повинно прийматися виважено.